4,5 тисячі кілометрів за 2 тижні. Перший український благодійний автопробіг прибув на Дніпропетровщину. 17 міст поділилися із знедоленими дітьми найнеобхіднішим. Фінішує акція у нашому регіоні. Звідки привезли допомогу мандрівники, дізнавалася Анастасія Калуцька. Так, на Полтавщині стартувала благодійна акція. Група небайдужих вже відвідала 15 дитячих будинків по всій країні. Бажаючі могли долучитися до пробігу та передати дітям гостинці. Доїхали вони і до Дніпропетровщини. У нас просили, нам необхідні памперси, продукти питання, якісь абсолютно необхідні в конкретний момент речі. Так, собственно, і з'явився цей маршрут. В'ячеслав, організатор пробігу, розповідає, ідея виникла раптово. Хотілося об'єднати людей, які живуть у різних куточках країни. Стартувати акції допомогли підприємці, але гроші до рук вони не беруть, говорить В'ячеслав. Допомогу приймають лише товарами. У нас є общий список, і ребята, допустим, із Ужгорода можуть приспокійно зібрати речі для Харкова. Харків може зібрати для Львова. Перед тим, як віддати посилку, доброчинці оглядають умови закладу та спілкуються з дітьми, аби на власні очі побачити, чого насправді потребує малеча. Але у Дніпропетровську акцію не чекали. Виявилось, що діти та вихователі зараз на відпочинку. Окрім технічного персоналу, у закладі більше нікого не було, тому благодійники пообіцяли повернутись. Ви можете дітям роздати без нас, а ми приїдемо і довеземо те, що було у вас по списку ще. На Дніпропетровщину гостинець передали з різних регіонів. Друга частина посилки через 2 тижні приїде із Комсомольську. Дніпропетровськ – 16-те місто, що приєдналось до автопробігу. Фінальна точка – Кривий Ріг. І хоч до кінця автопробігу машин трохи поменшало, обіцяні подарунки сюди все ж привезли. До Криворізького дитбудинку прибули спеціальні товари. Тут виховуються дітки з різними вадами, тому до списку включили гімнастичні мати та м'ячі для реабілітаційних процедур. Візит дарителей для нас був, в общем-то, неожиданий. Ми не знали і думали, що це все буде не дуже скоро. Паралельно з акцією доброчинці знімають документальний фільм, в якому висвітлюють стан дитячих будинків країни. Все, що назбирали за 2 тижні мандрівок, обіцяють врахувати у новій акції допомоги дітям. Анастасія Калуцька, Тетяна Полякова, Олександр Лаур. Деталі.